На роботі не жарко? Під кондиціонером. А коли проводите час на вулиці, там на вихідних, наприклад? В спеку не виходимо просто. Все. А ви? Так само. Рятуємося як? Їдемо на дачу. Проводимо час на дачі. Що робити на дачі? Ну, все, що зараз, відповідно до часу. Закатки в основному. Тут жарко, що на дачі є кондиціонер? Обов'язково. Є. Що п'єте у спеку? Що їсте? Взагалі п'ю воду чисту із не криниці, а з колонки. От. Чиста, смачна вода. А що не можна робити в літню спеку, на вашу думку? Що не можна їсти і що не можна пити? Ну, взагалі, вже давно не п'ємо газовані напої. Ну, стараємося, все натуральне. І їда, легкий салат, ну, в основному таке. Стараємося м'ясо не куштувати. А чим заміняєте м'ясо? Білки, яйця, і салат, каші, макарони, отак. Компоти варите? Ні. Признаюсь, чесно, ні. Не любите чи просто? Лінь. Тому що є свіжа ягода зараз. Під кондиціонером. Весь день? На роботі, да, вдома, да, в дорозі, коли як. Потерпіть приходиться. Довго вам доводиться терпіти в дорозі? Ні, півгодини. Як ви вважаєте, чи можна проводити стільки часу під кондиціонером? Чи це не шкідливо для здоров'я? Ну, якщо не перепад невеликий, то нормально. Якщо, звісно, зробиш 17 градусів і 34, то звісно, що тоді голова буде кружитися, боліти. Якщо нормально зробити, то нормально. На городі. На городі, так там ще жарче. А я футболку одягаю з довгими рукавами. Чому на городі? Чому не під вентилятором, не під кондиціонером? На роботі під кондиціонером. Так, а як тоді полегшити, скажімо, муки від спеки? Чай гарячий пити. Від нього не стає ще жарче? Ненадовго, потім легше. Втомовує справу? В тому числі. Спочатку пітніш, а потім легше. А дітей як рятуєте від спеки? Вони все-таки не можуть сидіти постійно на одному місці, хочеться їм десь відпочивати, бігати. А в дітей кровообіг кращий, тому у них баланс температури набагато ліпше розвинений. Їм легше. Себе пригадайте. Холодний душ, ну, у нас частний дом, у нас є басейн. Тому... Да, так. Холодні напої. Да, більш ніяк. А ви? Ну так само, ми разом. Да. Що їсте в таку спеку і що п'єте? Ну, в основному води дуже багато, компоти. Компоти, так, да, домашні компоти. У нас домашні компоти. Що додаєте до компоту? Ну, що нічого. З чого робите? У нас частний будинок, у нас є і клубніка, і вишня. Запасаємося. І що їсти краще в спеку? Ну, зараз у нас пішли огірки, помідори, салати. Зелень. Таке зелень, так. Да. Ну, окрошку раз робимо. А так, в основному, салати. Зараз салатами дуже спасаємося. Дома в басейні купаємось, так, на Дніпрі. Але зараз дуже важко, насправді. Жара неймовірна і в маршрутках теж незручності є. Вікна закриті, людей багато, часу 20 хвилин на зупинці чекаєш. Ну, трошки дискомфортно. А як харчуєтесь в таку спеку? Що їсте? Що не можна їсти, на вашу думку? Ну, жирні продукти, взагалі щось таке легеньке, якісь салатики, може кашки, там таке м'ясне літом не дуже. А який одяг у вас переважно літній? Ваша думка, який має бути кращим для... Ну, перевагу, звичайно, зручному одягу. Це футболки, шорти, там, світлий одяг. А чому світлий, на вашу думку, потрібен? Ну, світлий, ну, темний притягує на себе більше сонячного проміння і в ньому жарко. І, звичайно, натуральна повинна бути. Насамперед у нас, ну,
У нас немає натуральної. Якщо є, то дуже дорого коштує. Але стараємося одягатися більш натуральніше.